Майже півтора десятка рятувальників шукали у понеділок заблукалого на гимбі лижника. 35-річний харків'янин цілу ніч був сам у горах. Йому вдалося вижити та дочекатись допомоги. З ним пропав зв'язок десь біля 3-ї години дня. Але з нами жінка думала, що прийде, до нас не телефонувала, не повідомляла. Потім вже повідомила вже 23-й годині, коли вже почала дуже переживати за нього. Лижник планував з вершини гори спуститися до Шипата та втратив орієнтир. Протягом ночі він був поза зоною і вийшов на зв'язок лише вранці. Самостійно йому вдалося спуститись з гори до села Березники Свалявського району. Багато разів переходив річку, бо там таке, як спускатися туди з тої сторони гемби, там дуже багато разів треба переходити річку. І він намочив ботинки, ноги намочив. І дуже йому тяжко було йти вже, але він держався. Що допомогло вижити, харків'янин Андрій розповів нам телефоном. У мене були запасні теплі речі. Вони мені дуже допомогли. Балончик був ще, я розпалив костюр. Я не зупинявся, тому і допомогло. Бо якщо я б зупинився, я б, мабуть, і не дійшов. Я йшов. Все время йшов. На щастя, цього разу все закінчилось добре, та, на жаль, цього року вже є летальний випадок внаслідок необережного катання у горах. Троє фрірайдерів заблукали на схилах гори Гимба, двох вдалося врятувати. Двоє з них змогли вийти на зв'язок з рятувальниками та вийти на то місце, де їх забрали в подальшому рятувальники. А один, на жаль, через те, що він втратив сили, втомився, залишився чекати на допомогу від рятувальників вгору. Його координату, там, де його залишили, було передано рятувальникам при зустрічі з тими двома сноубордистами, які все ж таки змогли здолати схили гимби. І в подальшому, на жаль, його було виявлено вже мертвим. Щоб перебування у горах було безпечним, варто дотримуватись кількох правил. Якщо ви збираєтесь у туристичний похід, то насамперед потрібно зареєструватись у рятувальних підрозділах, кажуть рятувальники. Звернутися можна дуже просто, якщо ви зовсім не знаєте телефону, можна зателефонувати на 101, дівчата диспетчера зв'яжуть вас із гірськими рятувальниками або порадять, куди краще зателефонувати. Вже у подальшому професіонали ДСНС порадять, чи варто виходити цим туристичним маршрутом. Це все ж таки варто утриматися, адже там можуть знаходитися лавинні ділянки, де можуть сходити лавини. Також вони підкажуть синоптичну ситуацію в горах, чи є наразі у нас небезпека сходження лавин. Саме рятувальники проконсультують щодо погодних умов та допоможуть з порадами щодо необхідного спорядження у горах. Особливо уважними треба бути лижникам та сноубордистам, які хочуть підкорити нові вершини та катаються невідомими їм маршрутами. Ні в якому разі не підкорювати незнайомі схили, не займатися фрірайдами, адже у нас здебільшого туристи, які губились останнім часом, це саме туристи-фрірайдери, які підкорювали нескорені вершини, займались фрірайдом. І в умовах поганої видимості, яка на той день спостерігалась у Карпатах, наразили себе на небезпеку. Щоб вижити в таких екстремальних умовах, рятувальники радять завжди мати при собі сірники або запальничку, термос з гарячим чаєм, запасний одяг та компас. Ніколи не нехтує цими порадами фрірайдер з Дніпра Дмитро. Во фрірайді головне думати головою, тобто куди їхати. Треба просматривати маршрути, консультуватися у місцевих ребят, узнавати рівень опасності лавинної, не йти в тумани, в общем, треба бути підготовленим. А в рюкзачку у мене... Спасательне одеяло, компас, лопати ми не брали. Должен бути ще щуп лавинний, лопата, біпер. Свисток теж допомагає, якщо где-то ви далеко, щоб вас було далі слышно. Каже, сьогодні погода ідеальна для фрірайду. Видимість чудова, однак у гори йде не один, а з друзями. Ще одне саме головне правило – ходити з кимось, тому що одному навіть не обов'язково фрірайдити. Можна тут в ліс заїхати, попасти в колодязь під ёлку, і одному оттуда тяжело буде вибратися. Так теж були случаї. Велике значення має фізична підготовка лижника, тож щоб подорож у гори не закінчилась трагічно, не варто переоцінювати свої сили, а обирати маршрути та траси, які вам до снаги.